студенти Інституту філології Київського університету імені Бориса Грінченка. Вирішили провести опитування та дізнатися, як добре абітурієнти знають нашу спеціальність. Тож, поїхали! Привіт, мене звати Іріна. Назви своє ім'я та вік. Мене звати Саша, мені 17 років. Мене звати Соня, мені 16 років. Мене звуть Іван, мені 17 років. Отож, перше питання. Який вид перекладу є найдавнішим? Чесно кажучи, я не знаю, але, ну, можливо усний. Думаю, усний. Мабуть, усний. Так, правильна відповідь. Наступне питання. Скількома мовами був перекладений заповіт Тараса Григоровича Шевченка? Наскільки я пам'ятаю, більш ніж 100 мов. Думаю, ну, точно більше ніж 100, ну, десь коло 200. Напевно, такий 70-80. Трошки більше, у два рази 150. А скільки відсотків українців володіє іноземною європейською мовою? Десь приблизно 10%. Ну, а іноземною мовою мається на увазі... Європа, так. Mm-hmm. Ага. Ну, певно, таки відсотків 20. Насправді 5-7%. Mm-hmm. Цей словник складався 46 років і мав великий вплив на усталення української мови і літературного правопису. Як ти гадаєш, хто був його засновником? Та я навіть не знаю, але, ну, певно, якийсь такий відома людина. Мабуть, Бориса Грінченка. Зважаючи на те, що ви, якби, з університету імені Бориса Грінченка, я вважаю, що це був він. Так, супер, навіть. Отож, Іван, дякую тобі за відповіді. Більше інформації ти можеш дізнатися на нашому сайті. Саме тебе зацікавили іноземні мови? Вступай до Інституту філології Київського університету імені Бориса Грінченка.